Моє здоров'я – моє право. Цьому питанню цьогоріч присвятили День здоров'я у ВООЗ. Таким чином експерти прагнуть привернути увагу жителів планети до того, як вони харчуються, наскільки часто займаються спортом, прогулянками на свіжому повітрі і навіть наскільки часто проходять профілактичні обстеження у лікарів. Бо саме умови праці, повсякденні звички, харчування, взаємовідносини в сім'ї, фізичні активності – це те, що на 50% формує здоров'я людини. А ще стан довкілля, питна вода та стрес. Вінницький обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України впродовж року допомагає жителям області проходити медичні обстеження. Для цього працюють виїзні медичні бригади в найвіддаленіших селах та містечках області. Також здійснюється інформаційна робота щодо важливості вакцинації. Про це на брифінгу заявив керівник Центру контролю та профілактики хвороб Ігор Матковський. Також керівник центру навів декілька практичних порад щодо покращення загального стану людського організму, правильне харчування, сон та профілактичні огляди у лікаря. Ми проводимо широку інформаційно-просвітницьку роботу, а саме ми наголошуємо і говоримо людям і громадам, що близько 80% неінфекційних хвороб залежать саме від наших звичок, від нашої поведінки. Крім цього, ми наголошуємо, що вакцинація – це обов'язково, це не просто корисна річ, але це те, що керує неінфекційними хворобами. Крім цього, ми наближаємо медичні послуги до людей, тобто ми організовуємо або підтримуємо мобільні бригади, які і наближають ці послуги для людей, які знаходяться, наприклад, в сільській місцевості. Підвищувати рівень обізнаності людей щодо профілактики хвороб, да, в тому числі і вакцинокерованих. І наостанок я би хотів би сказати, що саме головне для того, щоб бути здоровим, потрібно кілька речей, які може зробити кожна людина або кожна громада. Перше – це відмовитися або зменшити шкідливі звички, а саме це в першу чергу тютюнопаління і це вживання алкоголю. Наступне – це вірне харчування, тому що те, що ми кожного дня по кілька разів робимо, да, воно як може бути здоровим, так і може бути нездоровим. Бути фізично активними.